Перший пішов, а точніше полетів, міжнародний аеропорт Ужгород відновив регулярні рейси «Київ-Ужгород-Київ». Перший літак за останні кілька років приземлився на злітній смузі об 11.22 червня. Всього за менш ніж 2 години понад півсотні пасажирів прибули зі столиці до обласного центру Закарпаття. Умови, ну як літак, долетіли добре. Прийняли добре, ну що я можу сказати. Це перший раз? Комфортно, так. Да. Я по роботі проїхав. Назад цим же рейсом післязавтра. Зручно? Зручно. Ціна? Ціна зручно, все зручно. В цілях бізнес-відряджень користуємося цією авіалінією. І як і в усіх напрямках, все було дуже комфортно, сервіс достойний. Ну, я вважаю, що Віндроу – це гарне рішення для відряджень так точно. Доступна ціна і альтернативи ж не було. Було або авто, або ЖД. Ну, це дуже зручно. Нагадаємо, у 2019 році всього кілька місяців тут запускала рейси авіакомпанія «Мотор Січ», які припинили через невідповідність вимогам. Після тривалої перерви авіарейс здійснила компанія «Роза вітрів» – сучасний літак АТР-600 франко-італійського виробництва на 72 пасажиромісця. Експлуатується 4 роки, максимальна дальність польоту – до 1500 кілометрів. Минулого року започаткувала програму «Об'єднуємо Україну». Зараз вже більше 10 крупних міст України охоплені польотами наших регіональних літаків. Бачимо Ужгород як місто, яке буде привабливе для пасажирів, для ділового прошарку, так скажемо, пасажирів. І ваш регіон є таким туристичним магнітом для всієї України. Виліт з аеропорта Бориспіль о 9.30, прибуття в Ужгороді об 11.30, зворотній напрям 12.10, 14.10, щопонеділка, середи та п'ятниці. Тричі на тиждень курсуватиме рейс «Київ-Ужгород». Ціна доступна, вартість одного квитка наразі 1050 гривень. У подальшому за 3000 гривень можна буде злітати у обидва боки. Крім того, найближчим часом планують розширити горизонти польотів. Анонсовано про рейс «Ужгород-Одеса» через місто Київ. Різниця з пересадкою в 1 годину, 4,5 години і ви вже на морі. Працюємо далі з туроператорами. Досить це непростий шлях, досить тривалий, але ця робота продовжується. І ми дуже щиро прагнемо, щоб чартери міжнародного характеру, вони теж відбувалися саме тут, в Закарпатті. Будемо працювати з іншими компаніями, операторами авіаперевезень щодо більш зручного часу саме для чиновника закарпатського, бізнесмена. Паралельно працюють над розширенням самого литовища. Так, 9 вересня 2021 року повністю вступить в силу угода між Україною та Словаччиною про використання повітряного простору, що забезпечить інструментальну посадку літаків за сприяння словацьких операторів повітряного руху.